Всем привет! Итак, проходите новое событие, рыбоное испытание. Итак, оно проходит на река, сейчас подивимся поточнее. Так, река у нас Мюррей. Так что, у кого не открыта ця река, можете открывать реку Мюррей и пробовать проходить. И тем самым підзаробить собі трошки приманок на нову локацію. По самих наградах почнемо з першої. Нормальна така. Ну, усиління, звісно, непогані дають. Ну, щоб, звісно, до цього подарка добратися, треба, звісно, і потратити кучу-кучу усилень. Так, далі. В основному дають удочку. Так, стоп. Акція проходить на ріка Меконг і на ріка Мюррей. Тобто на двох локаціях ця акція проходить. Так, вже тут понабирали вже. У мене 249 очков. Що доволі отлично. І зараз попробую, звісно, взяти хоч якісь очки у визові. Так, оборудуємо. Так, нашого сома. Заходимо в іспитання. Також участь в цій акції я приймати не буду. Немає часу іменно проходити усі ці завдання. Так, чисто зробити визов і все. Що тут нам пишуть? Так, епічно. Понятно. Так, ну зараз просто, значить, витягую. Зараз подивимося по удочках. Щоб витягти максимальну рибу, завжди не забуваємо прокачувати сонар. Без прокачаного сонара буде дуже сложно витягти максимальну рибу. Так, дивимося. Удача міфічні. Вес, розмір, сонар 50%. Ну, в принципі, так подумати, то й нормально. Ну, зараз пару раз крутну. 60, все. Більше крутити не буду. Ну, в основному, сама топова риба, це попадається із сонаром 90%. Звісно, 100% у мене ще не було сонара, але якщо у вас сонар стоїть 90%, тоді ви просто можете нагибати. Так, ну і пробуємо. 8 тисяч. Нас інтересує більше 10 тисяч очков. Так. Дев'ять, 10, 500. І з сонаром, звісно, у 60%. Дуже, ну, іменно малий шанс, що витягнеться максимальна риба. Так, є на 11 зв'язна риба. Дивимося по очках. 10-200. Так, 10-200, а що за награди? Фу, да, жесть, награди, звісно, хуже вже не придумаєш. Це після нової, кстати, як оце... Як я починав іграти, ну, недавно, ну, стільки, місяць-два назад, не пам'ятаю, примерно, отак, плюс-мінус. Награди у визовах були топові, тобто по 250 усилень, 200-250. Зараз роблять, звісно, награди такі по 50, по 100, по 50, оце, ну, ні о чому, ні о чому. Так, ну, ще раз закидаю. 9, 9, 10, 9, 8, 10, 10, 9, 8. Так, ну, использую усі іменно сонар. Так, щось не клює, нормальна рибка. 9, 9, 7. Также не клює. 8, 7.
Ну и последний. Использую 10-300. Ну, сейчас попробуем. Самое главное, это чтобы вытягивать еще плюс максимальные очки. То есть треба сделать 100% комбо. Тогда добавляется какой-то процент. Ну, дивимся, отличная добыча. И сколько? И... Не, не рекорд. Так, ну и все. В акции я ці не участвую, показувати ітоги не буду, тому що нема що в принципі показувати. Все, всім удачі, хто участвує. Всім спасибо за просмотр і пока.